Детально розібрали ситуацію та визначили наші наступні кроки. Вони будуть дуже швидко. Президент України Володимир Зеленський провів селекторну нараду, на якій обговорили не лише щоденні теми, але й блокування на польському кордоні. Які саме кроки будуть, він не уточнив, але з'явилася інформація від нардепа Олега Дунди в ефірі з одного телеканалів. Він сказав, що 23 лютого до Києва з візитом може приїхати президент Польщі Анджей Дуда. Офіційно про візит жодна зі сторін поки що не повідомляла, тож будемо чекати на підтвердження. Ну а поки ж я нагадаю, що напередодні видання Bloomberg повідомило, що Україна шукає способи збільшення обсягу експорту своєї продукції до довоєнного рівня, причому в обхід Польщі. Зокрема, планується прокласти додатковий маршрут через річку Дунай. Досвід здійснення експортних перевезень через річку Дунай Україна вже має, тому що після того, як у 23-му році Росія вийшла із підтримуваного ООН безпечного коридору в Чорному морі, саме цей маршрут і став пріоритетним для нашої країни. Цитую, що говорить міністр інфраструктури. Ми плануємо контейнерні перевезення через Верхній Дунай, оскільки Румунія більш передбачувана за польський кордон. Наші плани на цей рік – усунути всі штучні перешкоди для експортерів. Ну і також при цьому він подробиці, як буде відбуватися цей кордон, не повідомляв, але зазначає, що таким чином ми зможемо і надалі експортувати нашу продукцію у ті країни, які її потребують. Також, що взагалі стало відомо, що до створення до нового дунайського маршруту Україну фактично змусила Польща. І справа полягає в цьому її регулярному блокуванні українського кордону. Насамперед фермерами, які, можливо, не просто так блокують цей кордон. Можливо, там і, до речі, є ті люди, які якимсь чином так чи інакше пов'язані з Росією. І дійсно така інформація з'являється. Українські пабліки звернули увагу на тих, хто був учасниками і є учасниками цієї польської блокади. І деякі з них, до речі, внесені до миротворця як російські агенти. До прикладу, поляк Петро Панасюк. Він називає себе кваліфікованим істориком, геополітиком та геостратегом, а в описі до профілю X він закликає перемогти нацизм. Він просить підтримувати, зокрема, дії Путіна, а також постить багато публікацій з підтримкою взагалі армії Росії, критикою України, Сполучених Штатів та польської влади. Багато пише про українське зерно, і також ЗМІ звернули увагу, що він відвідує і має профіль у російській соцмережі ВКонтакті. 18 лютого він опублікував фото із протестів на кордоні з Україною, хоча не вказав, що це він, але з фотографій схожий. А вже в грудні 23-го року Панасюк був внесений на сайт «Миротворець» за участь в інформаційно-пропагандистських спецопераціях Росії, за участь в актах гуманітарної агресії проти України, за поширення наративів кремлівської пропаганди, і навіть зазначено, що він агент чи співробітник спецслужб Росії. Тож цілком не дивно, що відбувається на польському кордоні. Звісно, ми не можемо говорити, що там всі агенти Кремля і що це все за підтримки Росії. Але і виключати цього ми також не можемо. Бо, пам'ятаєте, вчора соцмережі облетіло фото, як польський фермер на кордоні вивісив на трактор плакат із зверненням до Путіна. Там «Путін, прийди і нас спасі». Ну, щось типу такого там було написано. Також був прапор СРСР. А незабаром польська поліція затримала цього чоловіка. Ми, правда, не знаємо, як там події з ним розвиваються надалі. Але мене дуже дивує реакція польської влади. У них на кордоні, ймовірно, російські агенти. Я ж кажу, не всі, але, мабуть, серед них вони є. Вони блокують воєнні вантажі, вони блокують автобуси з жінками та дітьми. Вони висипають зерно, яке кроплене українською кров'ю, тому що ви тільки подумайте, в яких умовах воно збирається тут у нас в Україні, на мінних полях, так? Але, як кажуть у польській владі, вони захищають інтереси своїх фермерів.
До прикладу, напередодні президент Польщі Дуда, він відреагував на блокування кордону і заявив, що ситуацію з протестами польських фермерів, які перекрили кордон з Україною, потрібно вирішувати шляхом переговорів. І от він говорить, що ми намагаємося розв'язати цю проблему, пояснив мітинги своїх людей, він, знаєте чим? Страхом за свої засоби до існування. Простіше кажучи, фермери бояться величезного напливу української сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Вони бояться цього. Вони вважають, що це треба контролювати, тому що вони бояться за своє існування. Бояться вони за своє існування, а звичайні поляки не бояться за своє існування. Мені здається, вони розуміють, що якщо Україна не встоїть, якщо нам і надалі будуть блокувати ось так кордони, не пропускати вантаж, взагалі не давати допомоги і таке подібне, то ті росіяни, які прийшли вбивати зараз українців, прийдуть вбивати і поляків. Але ні, от бачите, у них вони бояться за засоби до існування. Це мається на увазі за те, що українська агропродукція, взагалі українські продукти потрапляють на польські полиці, і таким чином їхній товар, він там дешевший, і їм це не вигідно. Ну і так само вони говорять, що зерно, яке взагалі проходить транзитом через Польщу, що воно начебто залишається у Польщі, що воно там взагалі не проходить ніяких перевірок, ну і таке подібне. Хоча насправді от наша колега Софія Трощук вчора була на кордоні, і вона спілкувалася, зокрема, з мітингувальниками, і каже, що вони не можуть самостійно дати чітку відповідь, за що вони вийшли на той кордон, чому вони його блокують. Ну, в когось дійсно якісь там, можливо, свої фермерські інтереси в цьому є, але частина з них, хто, можливо, до цього всього підбурює, хто скликає там певних цих фермерів, аграріїв до цієї блокади кордону. Тут потрібно розбиратися, тому що якщо серед них є агенти російських спецслужб, в чому я насправді не сумніваюся, бо ви бачите, як воно все, мабуть, не випадково співпало, що, знову ж таки, це блокування відбувається саме тоді, коли російська армія йде в наступ на фронті, коли у нас проблеми із допомогою від Сполучених Штатів Америки, ну, коли дійсно нам дуже важко, то тут іще наші друзі, наші поляки, які допомагають нам ледь не від самого початку, та від самого початку повномасштабного вторгнення, тому що згадайте, як вони зустрічали біженців з України. Ну, Мені прикро, що насправді така ситуація. І ви знаєте, тут хочеться додати, можливо, хтось у Польщі нас дивиться, щоб вони розуміли, що провели нове опитування. Українці і досі вважають Сполучені Штати та Польщу дружніми країнами, але відсоток падає. Таке опитування оприлюднила група «Рейтинг», і от Польща залишається дружньою країною для більшості українців, однак позитивна оцінка зменшилася з 94% до 79% в порівнянні з 23-м роком. І це все, ймовірно, саме через ось ці дії мізерної групи, мабуть, проросійських таких мітингувальників, тому що вони таким чином псують взагалі імідж Польщі не лише в Україні, а й в усьому Європейському Союзі і на Заході. Тому нехай тут і країни НАТО на це відреагують, тому що вони ж зобов'язані не блокувати, зокрема, військовий вантаж, який має вчасно приходити до наших військовослужбовців. Але поки що маємо те, що маємо. Можливо, Дуда таки приїде до України, можливо, він проїжджатиме через цей кордон, можливо, його зупинять і не будуть пропускати, можливо, він це все на собі відчує. Подивимося. Поки що, я ж кажу, немає інформації з обох сторін, що дійсно цей візит наразі планується.